я така, як я є, тільки завдяки тому, як я росла, в яких умовах, з якими людьми і з яким змістом. Бабуся завжди нас вчила бути стриманими. Вона під час війни дуже важко працювала в колгоспі. 17 років одружилася, і от у неї троє дітей. Мама – моя середня дочка. Не можна відмовлятися від поради допомоги або підтримки родини, тому що вона сама найщиріша. Батьки мене завжди вчили бути дуже самостійною, самодостатньою, що я завжди маю працювати. Ніколи я не чула, що головне – вийти заміж. Ніколи такого не було. Розпочинала я працювати в 11 класі, давала приватні уроки з англійської мови. І я викладала одній бізнес-вумену, якій була така туристична компанія. І вона мене попросила зайнятися направленням освіти за кордоном. Тобто це були договори, це були переговори. А потім, ну, мабуть, життєві принципи змусили мене прийняти рішення і перейти в політику, тому що на той момент мені здавалося, що я буду там корисніше. В бізнесі в мене була система, в бізнесі в мене були правила, і мені здавалося, що я ці правила, систему зможу застосувати в політиці. Але я зрозуміла, наскільки все ж таки це складна конструкція. Ну, скажімо так, що це такий закритий клуб. І тут чоловіки дуже часто плутають, що ми хочемо ними керувати, що це фемінізм. Це не боротьба стати кращими. Це боротьба бути рівними. І рівними саме в прийнятті рішень. Ми приймали квоти в виборче законодавство, те, що стосується місцевих виборів. І от ми виборювали поправку там, де обов'язково має бути 30% однієї статі. Коли ми прийняли цю поправку, ну, була перерва, ми вже так виходимо і чуємо позаду, значить, до чоловіків говорять, ти уявляєш, це зараз їх 12, у нас 12% прав, а їх буде 30, то це взагалі повний жах. З часом, коли ти з ними працюєш, коли обговорюєш якісь питання, коли з'їздиш з ними в зону АТО, да, і спілкуєшся з людьми, то зменшується от недовіра, може якась так, ну, така не дуже добре ставлення, да, до якихось там гендерних речей. Ну, вони ще хіхікають, але вже менше. Я вірю в це молоде покоління. Воно вже зовсім інше. Я впевнена, що вони будуть успішними. Мене рухають очі хлопців і дівчат, які на фронті. Це робить тебе більш впевненою боротися з тим, чого ти думаєш, може, це є неможливо. Будь-яка перемога вимагає дуже багато зусиль. Результат не завжди буде відразу. Але однозначно треба просто вірити в свої сили і такими маленькими кроками рухатися. Як би не було важко, не можна зупинятися, не боротися. Навіть якщо ви впали, завжди піднімайтесь і йдіть вперед.